Жовто-блакитна краватка. Хтось прикрашає на свято своє житло, а хтось жовто-блакитне одягає на себе. Вже 18 років поспіль у День державного прапору це незмінний елемент одягу голови Дніпропетровської обласної ради Гліба Пригунова. Жартує, що вигулює її стабільно кілька раз на рік на державні свята. Я придбав її там, коли були перші державні свята, в яких я брав участь з нагоди Дня прапору. І з того часу фактично змінюється тільки зачіска.